Передавайте за проїзд, але більше. З 15 вересня проїзд у маршрутних таксі Одеси подорожчає до 10 гривень. Відповідне оголошення вже з'явилося на деяких маршрутах. Підняття тарифів підтримали у міському департаменті транспорту та зв'язку. Зазначу, що перші розмови щодо подорожчання проїзду з'явилися ще рік тому. Перемовини про дату зміни ціни велися всю весну. У підсумку зупинилися на середині вересня. В науково-виробничому центрі «Економінформ», яке займається розрахунками, повідомили, що навіть обговорювалася вартість розміром 15 гривень. Дані розрахунки були погоджені, розглянуті департаментом транспорту, потім надані на аналіз департаменту економіки Одеської міської ради. В заключення департамент економіки повністю підтвердив, що дані розрахунки були проведені на основі методики, яка була затверджена постановою Кабінету міністрів. Нагадаю, що вартість проїзду в одеських маршрутках востаннє підіймали до 7 гривень у січні 2018 року. Цікаво, що перевізники кілька тижнів готували одеситів до підвищення. Зокрема, на деяких популярних напрямках зменшилася кількість маршруток. Умови перевезень істотно погіршилися. Таким чином, компанії продемонстрували, що за 7 гривень працювати як раніше не збираються.